У справі про вибух на шахті Степова сьогодні засідатиме урядова комісія. Напередодні це підтвердив міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Нагадаю, 2 березня на Львівщині загинули 8 гірників, ще 14 отримали травми різної тяжкості. За попередніми даними, причиною трагедії став вибух повітряно-метанової суміші на глибині понад 500 метрів. Комісія також перевірить безпеку на всіх підприємствах галузі, адже під час аварії на Степовій не спрацювала жодна із систем сигналізації, які мали попередити шахтарів про небезпеку.